13.30, час новин на Суспільному. У студії Анна Іщенко, мовою жестів Галина Абраменко. Переговори щодо обміну заручників тривають. Про це повідомила новинам на Суспільному речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська. Це складний процес, зауважила вона і попросила не поширювати неперевірену інформацію. Також ми додзвонились до прес-секретарки президента Юлії Мендель. Єдине, що сказала, звільнення триває і просить усіх набратися терпіння. Коли це взаємозвільнення завершиться, то Офіс президента повідомить про це на офіційних каналах. На жаль, інформація, яка була поширена, грала з емоціями. Нагадаю, 23 серпня президент Володимир Зеленський повідомив, що сподівається на перші результати щодо обміну утримуваних осіб між Україною та Росією найближчими днями. Десятикласник Ілля Гайлюк розмалював стіну у приміщенні Черкаської школи номер 28, де навчається. Хлопець малює з дитинства і нині ходить до колективу декоративно-прикладного мистецтва. За словами художника, основна частина роботи тривала 10 днів. Ірина Філенко продовжить. Цю панту я створював 4 дні. Спочатку наніс основні кольори, потім вдавався до деталей. Промалював шерсть, очі, носик і ротик панни. Це школяр Черкаської школи номер 28 Ілля Гайлюк завершує свій малюнок. Хлопець розповідає, що розмалювати стіну навчального закладу йому запропонував завуч. Недовго думаючи, я вирішив з моєю мамою, що можу зобразити джунглі. І подавши ескіз, його одобрила директор, я приступив до роботи вже через декілька днів. За словами Іллі, ескіз малюнку йому підказала мама після перегляду фону стіни. Розповідає, коли малював, до нього підходили вчителі і цікавилися перебігом роботи. Спочатку просто проходили, не помічали, поки я накидував ескіз. А потім підійшла директор і почали сходитися завучі, ходити, питати, що, як, чому я. За словами директорки Черкаської школи номер 28 Тетяни Скорик, під час підготовки закладу до навчального року на другому поверсі зробили ремонт у деяких кабінетах і вирішили оновити одну зі стін. Запросили нашого учня, який навчається в художній школі, Іллю Гайлюка, зробити малюнок, оскільки він не просто навчається в художній школі, він дуже оригінальний. Він брав участь в обласному художньому пленері в селі Шевченкому, зайняв перше місце там своє. Роботами, мав персональну виставку, він охоче погодився. Зробив ескіз, я швиденько його затвердила, бо мені сподобався. Учні 8 класу Черкаської школи номер 28 Дар'я Цимбаліс та Назар Драбовський розповідають про враження від малюнку. Мені цей малюнок дуже подобається, по-перше, тому що це зробив наш учень, а також тому, що це розвиває уяву дітей, це надихає дітей ходити в школу, і якщо тут маленькі дітки, їм дуже цікаво тут гратися буде. Тут були такі стіни, я повсюду, а потім це дуже сильно прикрасило нашу школу, і мені дуже приємно, що є люди, які цим займаються. Ілля Гайлюк каже, готовий продовжити тематику малюнку на інших стінах школи. Так, я можу продовжити тематику джунглі, наприклад, на оцій колоні намалювати декілька рослинок, може пустити навіть удава доброго. Ірина Філенко, Сергій Єфімов, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкаси. Черкаси Сергій Прядка готується до ігор нескорених 2020. За словами його тренера Олексія Назаренка, 14 вересня у Києві відбудеться перший відбір перед змаганнями серед військових, які зазнали травм у зоні операції Об'єднаних сил. Сергій Прядка протягом 2 років воював на Донбасі. Через поранення на Світлодарській дузі втратив ногу. Під час реабілітації почав займатися спортом. Як нині проводить свої тренування, бачила Олена Нечитайло. Так своє тренування розпочинає 37-річний Сергій Прядка разом із тренером Олексієм Назаренком. З ним дуже комфортно, бо я хотів ще зайнятися в тому році, але не міг знайти тренера собі. Бо я там звернувся в один спорткомплекс, мені просто відмовили, просто так. Раніше не було в мене такого досвіду роботи з людьми там після операції, там без кінцівок і тому подібне. Але настільки в нього є такий стержень, характер, сила волі, що він, я його коректую, а він іде. І воно все це разом у нас дуже виходить. Олексій Назаренко разом із Сергієм працює 3 місяці. Чоловік розповідає про перші результати. Прийшов з вагою 104-105 кілограм.
До цього взагалі був під 130, бо лежачий спосіб життя. А як почав тренуватися, вже на даний момент за 2 місяці вже 99, і нам ще треба скидувати, тому що він повинен бути більш мишечний і більш витривалий. Для участі в іграх нескорених чоловіки тренуються тричі на тиждень по 2 години. Розповідають, на чому акцентують у підготовці. Важкувато, звісно, бо і болі, і всякі там, і ноги, і руки, все болить. Ну, однак йдеш. Ну, по ньому просто знаєш, що треба і хочеться. Наприклад, понеділок у нас акцент іде на ноги. Середа у нас іде акцент на верхній плечовий пояс. І п'ятниця у нас там більш змішане таке. І руки, і ноги, там підтягування, прес акцент дуже великий ставиться. У Києві спортсмен виступатиме у вправі на велосипеді та перегонах на візках. Складніше на візках мені. Якби велосипед, мені нічого там страшно, бо тут працюють верхні, ну, якби м'язи, руки і плечі. А на візку там проблема є, що в мене є одна нога, яка б вона не була. І мені, виходить, коли я їду, мене зносить в ліву сторону. Тобто рівновагу треба якось розподіляти, мені рівномір. З 2015-го протягом 2 років Сергій Прядка воював у зоні АТО. У лютому 2017-го у машину Сергія влучила протитанкова ракета. Він отримав поранення ніг. Реабілітація тривала рік, розповідає чоловік. Мотивація була, якби, ну, як чоловіки, ми і були на срочній службі, присягу приймали. Тобто, ну, це наші обов'язки. І не хотілося, щоб прийшла сюди війна, звісно. Бо дуже багато я подивився, там, як в селах люди живуть, тобто, як обстрілюють людей. Тобто, не хотілося, щоб, звісно, на нашу Черкащину, взагалі, красоту нашу, хоч один снаряд упав. Ігри нескорених проходитимуть у Нідерландах з 9 по 16 травня 2020 року. Я знаю, що я оце зараз працюю. Мені треба в 3 рази більше працювати, щоб представити таки Україну. Ну, це велика відповідальність. Це не просто там схотів на ігри, ну, попав у збірну. Це відповідальність дуже велика. Олена Нечитайло, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкаси. Наразі це всі новини. Більше дивіться о 17-й годині. До зустрічі!